Сьогодні Іван Малкович святкує свій день народження. Він навчався в цьому музучилищі позаду мене. Він написав вірш, якого я сьогодні хочу вам прочитати. Цей вірш присвячений тому місту, який сьогодні святкує свій день народження. Івано-Франківську чи Станиславову. Це не вірш і не опис, не мовба плана, а просто місто гречності і сантиментів, в якому хтось за курку останню собі кобзаря купував. Іде по музиканті бездомнім, ліра тривожно зросте. Місто, де від валів кожна вуличка, мов карамелька. Солодка, недовга й твоя. Місто флірту й театру, де впродовж сотні зим тріумфує циганка Аза. Там вперше приїхавши губляться від своїх мам хлопчики, дикі горішки, і ридають свої капелюшки. Місто твоєї безвустості, де ночував на дивані старім, із якого пружини, мов круки, вночі вилітали під ребра. Там ще не розумів, чому скрипку до лівого боку тиснув так. Там інколи з легкістю вірилось в те, ніби ти подорожник. Місто юності, ти невідмовний подорожнику мій. З прожилком ратуші посередині.